50 мільярдів будуть, попри позицію Угорщини. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За словами дипломата, рішення про виділення фінансового пакету в ЄС вирішили перенести на початок наступного року. І таким чином змусять Угорщину змінити свою думку. А як щодо політичного зближення з ЄС? Скільки часу займе цей процес і які дипломатичні підсумки року можна підбити? Поговоримо про це з Всеволодом Ченцовим, послом-представником України при Європейському Союзі. Пане Всеволоде, добрий день, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Всеволоде, давайте почнемо з європейських перспектив наших. От, власне, лідери ЄС ухвалили рішення про початок переговорів про наше членство. А що далі? Які кроки далі? І чи почали вже ми робити ці кроки? Так, це насправді було дуже важливе рішення. І що воно означає? Що на сьогодні є політичний консенсус на рівні усіх держав-членів Європейського Союзу почати ці переговори. Ми пройшли, можна сказати, Рубікон. Фізично ці переговори можуть початися вже на початку наступного року. Що для цього треба зробити? Україна, по суті, виконала всі умови, які пропонувалися Європейським Союзом. Ми на це працювали фактично всі органи державної влади України, президент, парламент, всі причетні міністерства, відомства, ухвалені відповідні акти законодавства. Єдиний акт, який ще залишається, це закон про лобінг. І він вже внесений в Верховну Раду, тобто є всі підстави вважати, що протягом найближчих кількох місяців на 100% ці умови будуть виконані. Європейська комісія має підготувати відповідний звіт і у березні представити його на розгляд держав-членів для того, щоб ухвалити рішення про скликання так званої міжурядової конференції, тобто це і є фізичний початок переговорів. Що ми маємо робити між сьогоднішнім днем і березнем? Звичайно, ми не маємо стояти на місці, як українська сторона, так і сторона ЄС має готуватися до цього процесу. Тобто треба готувати так звану переговорну рамку, це основа, на якій будуть відбуватися переговори. Тобто, по суті, це мандат. Кожна зі сторін має підготувати свою переговорну позицію. Також сторона ЄС, в даному випадку Європейська комісія, має зробити аналітичний скринінг нашого законодавства, тобто на предмет його відповідності вимогам Європейського Союзу, що, власне, і пов'язано з підготовкою переговорного мандату. Тобто Європейська комісія має усвідомити, де ми знаходимося, мається на увазі Україна в плані відповідності умовам ЄС і як побудувати цей переговорний процес відповідно до 35 глав, тобто напрямків цих переговорів. Ми всі пам'ятаємо от останній візит Урсули фон дер Ляйн до Києва, під час якого вона високо оцінила взагалі досягнення України на шляху до вступу до європейської спільноти. Ви багато спілкуєтесь з європейськими дипломатами. А скажіть, будь ласка, от що кажуть самі дипломати європейські? От наскільки вони оцінюють цей наш прогрес? Ну, безумовно, цю оцінку поділяють і держави-члени ЄС, дипломати представляють ці держави. І Україна, безумовно, знаходиться в дуже, скажімо, унікальній ситуації, коли ми з одного боку воюємо і стримуємо російську агресію, з іншого боку ми виконуємо такий стандартний набір завдань для кожної держави кандидата. Тобто в цьому якраз полягає унікальність нашого досвіду і, звичайно, це визнається нашими колегами. Ми рухаємося, знову ж таки, у порівнянні з іншими державами-кандидатами попри ці складності, попри ці шалені виклики, ми рухаємося з дуже високою швидкістю. І це не лише швидкість, це також якість ухвалених законів, тому що вони оцінюються
і Європейською комісією, і в частині законодавства, яке стосується прав людини, Венеційською комісією. Тобто це і швидкість, і якість процесу. Ви згадали 35 блоків реформ, яких нам треба буде виконати під час от проходження цього всього етапу. Якщо я не помиляюся, Польща от цей етап долала 6 років, Хорвати 7 років. За скільки ми зможемо здолати? От я би не хотів спекулювати щодо термінів нашого вступу. Як я вже сказав, от цей попередній етап, тобто виконання 7 рекомендацій, ми прийшли дуже швидко. Жодна країна так швидко не проходила. Тобто ви пригадуєте, що статус кандидата нам було надано у червні минулого року. Тобто практично через рік, трошки більше, ми вже отримали політичне рішення про початок переговорів. І якщо ми далі будемо рухатися в такому ж темпі, а на сьогодні є мотивація, на сьогодні є створена, по суті, інфраструктура органів, які відповідають за цей процес, то у нас є всі шанси пройти, ну, принаймні, ну, в тому ж, в тих же часових рамках, а може і швидше, ніж країни попередніх хвиль розширення. А як ви вважаєте, от які дипломатичні виклики взагалі можуть стати на нашому єврошляху? Ну, ви знаєте, вступ в Європейський Союз – це взагалі ж складна штука. І це як про перетворення, про реформи, які ви сказали, по суті, по всьому спектру, ну, скажімо, суспільного життя, економіки. Також це готовність до конкуренції. І це дуже конкурентне середовище. Це з одного боку про взаємну допомогу, про співпрацю між державами-членами всередині ЄС, але також про внутрішню конкуренцію. І нам до цього треба бути готовими. Ми вже стикаємося, скажімо, з такими ознаками, з першими ластівками цієї конкуренції. Тобто це і перешкоди, з якими стикається наш експорт, аграрний експорт держави-члени ЄС. Також питання, які виникають у наших транспортних компаній. Це все про конкуренцію. Тобто навіть попри цю солідарність, яку виявляють з нами наші сусіди, тим не менше економічна конкуренція є. Кожна держава бореться за свої національні інтереси. Також ми вже чуємо від тих же сусідніх держав про необхідність такого уважного ставлення до розподілу фінансових ресурсів в контексті нашого майбутнього вступу. Але тут є один важливий нюанс. І якщо ми будемо, якщо Україну розглядати як дуже важливий asset, вони це називають, як дуже важливий такий інструмент, як чинник, який може допомогти Європейському Союзу також пройти внутрішні трансформації, які зараз на порядку денного. Це той же енергетичний перехід, забезпечення сировинної автономії. Це потужний наш IT-сектор, який також допоможе сформувати, по суті, новий цифровий ринок в Європейському Союзі. Це ті сильні сторони України, нашої економіки, які можуть допомогти, які є цінними для самого Європейського Союзу. Тому і з цієї точки зору треба розглядати перспективи нашого членства в Європейському Союзі. Тому тут з одного боку готовність до конкуренції, з іншого боку взаємодоповнюваність нашої економіки і Європейського Союзу. Пане дипломате, от зараз робота нашого дипломатичного корпусу має, ну, дуже велике значення. Це, власне, побудова міжнародної коаліції для допомоги відбудови Україні, санкційна політика проти Російської Федерації, тиск на спільників агресора. І ви цей ланцюжок можете продовжувати дуже багато, тому що ви кожного дня стикаєтесь з цими викликами. А які от головні досягнення української дипломатії за останній рік ви можете виділити?
Ну, якщо ми говоримо про сам перед Європейський Союз, це напрямок нашої роботи як місії, це все ж таки збереження єдності Європейського Союзу, це збереження і посилення цих інструментів допомоги, які застосовуються щодо України. Це і фонд підтримки миру, з якого підтримуються наші оборонні спроможності, це забезпечення протягом цього року серйозної макрофінансової підтримки, це 18 мільярдів, і досягнення згоди щодо нового фінансового інструменту на наступних 4 роки. На початку року це 50 мільярдів, на початку року ми розраховуємо, що буде ухвалено вже формальне рішення. Це захист інтересів наших громадян, які знаходяться на території Європейського Союзу, і продовження дії відповідного законодавства на наступний рік. Звичайно, це санкційний тиск, який продовжується на Російську Федерацію, тобто ухвалення 12-го пакету. І на сьогодні стоїть виклик такий, що треба забезпечити виконання цих санкцій. Тобто цифра така, більше 1800 компаній і громадян Російської Федерації вже в санкційних списках, але Російська Федерація постійно намагається знайти лазівки, прогалини в цьому санкційному режимі. І це той виклик, який доведеться долати наступного року. Пане Всеволоде, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Всеволод Ченцов, посол, представник України при Європейському Союзі.